Це, коротше, друзі, виїхав вже ж з Харкова. Зараз їду на Конотоп, і ось тільки що в новостях слухаю. Унаслідок російського обстрілу цивільної інфраструктури під землею залишається... Як учора постраждав Конотоп. Благо, що перестроїли, як би, мою поїздочку, планували, як би, ну, Конотоп, Харків, Полтава, але там щось трошки переіграли, що... Чим, як говориться, я думаю, мені, наверное, і повезло, що я сьогодні в Полтаві, не... кажу, в Полтаві, в Конотопі не ночував. Говорять, і дома там пострадали, і люди, коротше, ужас. Ну, не будемо грустно, як би я скажу, що вже виїхав я з Харкова, їдемо на Конотоп. Як би сьогодні відео це я як би і виложу, так що, якщо вдруг хто-то є із Конотопа, пишіть коментарі, зустрінемося, поп'ємо кави. Я тільки за. Харкова там остався ззаді, впереді Суми. Ромни і Конотоп, друзі. Так, я вже потихоньку приближаюся до Богодухова. Тільки що в'їхав по указатель Богодуховський район. Бачите, яка тут красота. З двох сторон такі дерева. Дорога супер, бомба. Тільки я вам скажу, вона сама по собі оце із Харкова, на Суми і кругові, коротше, і на Полтави, і на Ромни. Іде така однотонка. Однотонка – це типа що полоса туди, полоса обратно. Все. Якщо вдруг хтось буде плестися, типа так як я, прийдеться довго подождати, щоб погнати. Зараз то як би нормально, бачите, ззаді нікого немає зараз. А в основному, так що така от красота, друзі. Так що передаю пламінний привіт городу Богодухову. Якщо вдруг мене хтось дивиться. Так що, бачите, навіть на однотонній дорогі то можна обганяти потихоньку. Дорога дозволяє. Знімати, як поки місць такого нема, нічого інтересного. По дорогам, кажу, друзі, однотонна. Ось поля, дорога, поля. Ну і я. Так, ще раз всім привіт зблизька. Коротше, рішив стати трошки на перекурус, бачите, як я так показую. Трохи ноги, трохи чапи помив. А то їду вже капець, ноги грязні. Зараз знаходжуся якраз між... Отам у нас знаходиться Ахтирка, а там Харків. Якось так, друзі. Такий карманчик для стоя. Для транспортників він, звісно, зроблений, бо тут ось є підвіса виставляти, благо зараз транспортників немає. То я заїхав, думаю, якихось минут 10 постою, а то вже аж п'ята точка запотіла. Ну, от такий от красавчик, на якому я, опять же, працюю. Ті, хто мене дивляться, в курсі насчет нього. Так що сьогодні ми, коротше, будемо, друзі, в этом. В Конотопі. Так що, якщо вдруг хтось з Конотопа, пишіть коментарі, якої кави поп'ємо. Я думаю, десь, наверно, плюс-мінус у часіку, наверно, десь так около 9 я буду в Конотопі. Може раніше, може позже, ну, плюс-мінус так. Так що, друзі, не забуваємо ставити лайки, коментарі і підписуватися на мій канал. І так, я вже проїхав город Тростянець. Правда, я його не знімав, не хотів знімати вже город. Видно, що город, звісно, пострадав. Видно, навіть по центральній трасі, по якій я їхав. Ну і, кстати, зараз там іде вже ремонт дорог. Потихеньку облагоражують. Як говориться, наводять порядки. Нас уже на часах скільки там? Грубо говоря, вже пів шостого. Потихеньку двигаємося в сторону Сум. Але ж до Сум я, виходить, не їду, там розвилочка буде, я забув, як куди там, який населений пункт. Коротше, вхожу я лівіє і виїжджаю вже, типу, як за Сумами на трасу, це Суми-Ромни. Туди буду я їхати. Ну, дорога, я вам скажу, така, звісно. До Ахтирки, так, да, правда, дорога, асфальт положений новий. Ну, а потім, після Ахтирки, оце отаке, як осьо. Містами хуже. Ну, якось так. Але, правда, тоді вже як буду їхати із Сум на Ромни, то там новий асфальт. Там уже нормально буде. А тут трошечки прийдеться поплигати.
Бачите, їду сам по собі, нема нікого. Всі, хто були, полетіли вперед. Друзі, об'їхав я вже Суми. Суми отам у нас знаходяться. А я, можна так сказати, об'їзною дорогою по кругу все це діло об'їхав. І тепер у нас фінішна пряма до Ромнів і від Ромнів до Конотопа. Це десь в районі мені ще кілометрів, наверно, до 200. І так, друзі, всім доброї ночі. Трошечки я, коротше, не доїхав до Конотопа. А чого саме не доїхав? Виную ось тахо. Коротше, не хватило мені, я думаю, наверно, пару минуток, бо, виходить, 4,5 часа проїхав. Тепер треба 45 минут стояти. Там мені вже, наверно, минут з 15 осталося. Ну, то таке. Що я вам хотів розказати? На рахунок дороги. Коротше, виїжджає з Ромнів до Конотопа. Дороги не то, що немає, просто немає. І вже десь, наверно, стається, може, з кілометрів так плюс-мінус 10 до Конотопа, тоді тільки появляється дорога. А так, як би моє мнення, оцінка по дорогі 3 з мінусом. Реально, 3 з мінусом. Ото трохи з Ромнів виїхав, ще трохи дорога є, а потім аврал. Реально аврал. Оце третя-четверта. І то в натяжку. Це просто капець. Ой. І виходить, бачите, блядь, ой. Не знаю, видно, не видно. Трошки, я жур, не хватило, он там, правда, темно, не видно. Не хватило трошки мені дотягнути до Конотопа, блін. Став отак серед траси. Ну, ще трохи постою. Дорогу вже, чесно говоря, ребята, вже не знімав, бо не було сил і нерв знімати. І там такий аврал, блядь, по цій дорогі, я серйозно вам говорю. Ото, якщо вдруг комусь прийдеться по ней їхати, їдьте тільки этот, тільки днем. Ночью ні в коїм случаї. Добре, друзі. Так що, якщо вдруг хто-то місцевий є з Конотопа, пишіть коментарі, якщо що, завтра поп'ємо кави. Я там буду вигружатися в районі, хто місцевий знає, там ото пам'ятник трамваю є. От в тому райончику я буду вигружатися. Так що, якщо що, друзі, під'їжджайте. Все. Всім пока-пока, удачі, до завтра, друзі.